Чи успішною є гуманітарна політика держави в період війни та трансформації? Та як оцінює сучасні суспільно-політичні процеси майстер історичного Романо? Гість складної розмови – відомий український письменник Василь Шкляр. Вітаю, пане Василю. День добрий. Вас знають як одного з найпопулярніших українських письменників, але я знаю, що ви багато років працювали в журналістиці. Принаймні, такі дані от розміщені на Вікіпедії про вас. І не сумуєте от за іншою професією, за цією динамічною, за журналістикою? Ні, не сумую, бо моєю улюбленою професією є все-таки письменництво. Журналістика дала мені певну школу, хоча я в тій сфері працював ще за радянської доби, вона була не такою цікавою, як сьогодні, не такою динамічною. І вільною, хоча, мабуть, не такою. Так. Там були свої переваги, там були свої жанри цікаві, як нарис, де письменник міг гострити своє перо. Але я завжди хотів бути професійним письменником, і мені це вдалося. А є такі дані, що ви навіть встигли попрацювати все ж таки в гарячих точках? Де саме це було, як журналіст? Ну, це не була в мене така системна робота. Просто я через свої попередні зв'язки, через своє навчання на Кавказі, я закінчив Єреванський університет. То мені довелося побувати під час тих гарячих подій в Карабаху, в Вірменії. Ще подекуди, але це не та тема, якою можна вихвалятися чи про яку багато говорити. Тим більше, що ми зараз маємо свою дуже гарячу точку, де я теж буваю нерідко, і вона мені сьогодні більше болить, ніж те, що було. Я знаю, що ви випустили повість про події української війни. Трошки пізніше про неї хочу поговорити. І все-таки, я думаю, що навіть такий болісний досвід, він для письменника трансформується у твори. Те, що ви бачите, те, що ви встигли побачити тоді, працюючи журналістом. І це дійсно допомогло стати одним. Так, звісно, у мене є роман, він часто передається «Елементал», це про чеченську війну, про участь українців у тому протиборстві з Росією. Він, до речі, зараз знов передається вже під назвою «Самотній вовк», ось буквально днями з'явиться. І я думаю, що отримає нове дихання, бо то, мабуть, найдинамічніший, найгостросюжетніший мій роман. А чогось вам бракує в сучасній все-таки журналістиці? От хочу, користуючись нагодою вас, як колишнього колеги, розпитати. Ви якісь медіа регулярно читаєте? Можливо, ви дивитесь? Ні, це переважно інтернет. А чого мені бракує в теперішній журналістиці? Можливо, якоїсь відчайдушності, такого авантюризму в доброму сенсі цього слова. Донкіхотство? Так. І все-таки журналістика в нас багато залежна від роботодавців, і це проглядається виразно. Професійним оком це завжди видно. З 1991 року ви були членом проводу Української республіканської партії, її прес-секретарем. Ви взагалі доволі політично активна людина від самого, скажімо, початку української незалежності. Чому, на вашу думку, тоді, в 90-ті, не відбувся український національний проект? Так, я теж пішов у політику на полі становлення нашої незалежності. Я був переконаний, що зможу багато зробити. Я був прес-секретарем УРП, це була наша перша націоналістична партія, яку очолювали Левко Лук'яненко, Михайло Горень. Я писав тоді такі запальні тексти, від яких мороз ішов по шкірі. Ми брали участь у багатьох акціях, де теж на нас і собак цькували, і зуби вибивали. Все це я пам'ятаю, але, на жаль, у 90-х роках політику почали опановувати великі гроші. На жаль, нас не стали перемагати ідеї, суспільство було, очевидно, не готове до того, занадто розпорошене, скільки б ми не говорили про
єдину Україну, ми бачимо, що це лебідь, рак та щука, і цинічні політики, товстосуми змогли опанувати наш політичний простір, посадити його на голку фінансових вливань, і від того наша політика залежна й досі. Каха Бендукідзе свого часу просто казав, що, можливо, однією з причин те, що тоді незалежність дісталась нам без крові. Не заплатили за неї високу ціну, не цінували, а зараз якраз так, ми всі, платимо ту ціну ми і формуємось. Ми всі казали, що незалежність, ну, вона, власне, не впала нам з неба. За ту незалежність ціле покоління віддавали своє життя. І що тоді не пролилася кров, я не хотів би собі твердити, що було б інакше. Ну, от пролилася кров під час Революції Гідності, і що? Майже нічого не змінилося. Майже нічого не змінилося. Україною досі керують клани, досі все залежить від грошей. В суспільстві величезна соціальна деформація. Наше громадянство не взяло на себе солідарної відповідальності, солідарного тягара за те все, що відбувається. Ми... Для вас це розчарування? Ви покладали надії, звісно, на те, що вдасться? Це розчарування не моє, це розчарування в суспільстві, коли ми бачимо, що, ну, навіть візьміть на прикладі заробітної платні, як соціального виміру людини. І коли ми дивимося, що вчитель чесний, не вартий мізинця продажного, судді, коли вчений, не вартий нігтя чиновника, котрий дивиться нам не в очі, а в кишеню, то від того, звичайно, охоплює розпач. І, мабуть, найбільший ворог сьогодні в суспільстві, найбільша біда, лихо, навіть... Не рівень життя низький, не економічна безодня, а оця кричуща несправедливість. Люди її відчувають, від цього опускаються руки. Власне, через несправедливість і вийшли так. Тоді, так, коли побули студентів. Так, унікальна нація. Ми ніколи не повставали, завважте, за свої гроші. Економічні права. От всі наші революції починалися з відстоювання правди, справедливості, і через це так пече, через це так багато розчарувань. Днями Конституційний суд, власне, от повертаючись до справедливості, до закриття якихось кричущих скандальних справ, Конституційний суд визнав неконституційний так званий закон Ківалова-Колісніченка про засади державної мовної політики. Ви пригадуєте, він дійсно був кричущим. Ви це сприймаєте зараз як відновлення мовної справедливості? Ну, звісно, той закон, він був антиукраїнським. І я знаю, що зараз у Верховній Раді є три законопроекти, всі вони... пристойні. Я, наприклад, виступав за 5670. Це закон про державну мову, він окремий від нацменшин. От, то справді може бути, ну, головний основоположний закон, і там нічого страшного немає, він просто забезпечує виконання конституційної норми. От, людей лякають, що там знов щось буде, кажуть, та через цього, від те, що ми скасували тоді Ківалова-Колісніченка закон, мовляв, і війна почалася. Все це велика брехня, закони повинні бути україноцентричні. Вони дуже запізнилися, і зараз я не розумію, чому Верховна Рада зволікає так із ухваленням цього закону, ніби боїться якихось тому що наступні тривог. Вибори вже скоро, так, незабаром. Тому що вибори будуть знову догоджати, брехати. Це дуже погано. Ми запізнилися з цими законами на як мінімум на 2 десятиліття. Це треба було впроваджувати відразу. І сьогодні не треба боятися, кажуть, ой, війна, почекайте. Та саме під час війни з Росією ми маємо моральне право робити дуже рішучі кроки, які, можливо, будуть непопулярні для всіх верств суспільства, але будуть дуже корисні для нації.
чи задоволені ви результатами, наприклад, декомунізації? Київ і досі місто-герой. Як ви до цього ставитесь, наприклад? Багато є всіляких таких непорозумінь з декомунізацією. Ми теж так само запізнилися, як і з більшістю україноцентричних законів. Я недавно був у Маріуполі, мешкав на вулиці Георгіївській. І таких прикладів можемо наводити багато. Ще є символіки доволі тієї більшовицької, а тим часом у нас на очах руйнують пам'ятники Лесі Українці, руйнують пам'ятник Шевченкові у Вінниці. Винних немає, ніхто не зазнає покарань. І живемо у режимі беззаконня, на жаль. Ви згадали війну. Хочу зацитувати ваше інтерв'ю, ваше спілкування в Лавреді, 17-й рік, квітень. Частина Донбасу у своїй більшості пішла за Росією. Це визнаний факт. Більше того, тамтешній люд закликав сусідню державу ввести війська і сам підняв зброю супроти українців за те, що вони українці. Ми бачили і бачимо багато виявів фізіологічної ненависті. І тепер мене не цікавить їхня ментальність. Я не хочу повертати ту територію ціною життя кращих синів України. Вона того не варта. У мене дуже прагматичне, насправді, питання. Чи ви думаєте, що Росія б зупинилась, якби ми не обороняли Донбас? Чи вона задовольнилася б тими територіями? Мене в моїх формулюваннях часто неправильно розуміють, тому не так трактують, мовляв, я... У нас зараз є згода трошки про це поговорити. Мовляв, я там жертвую нашими територіями, це зовсім не так. Навпаки, треба було не тільки оборонятися, треба було захищатися до останнього, і кажуть, що ну, ми ж все одно б Росію не перемогли, пішла Росія на нас. Але тоді весь світ побачив би вже без оцих всіляких брехонь, побачили б, хто є наш основний ворог, хто пішов потугою, і все одно втрат було б менше, ніж ми їх зазнали у тих ганебних котлах в Іловайську і Дебальцево. А оскільки вже так сталося, я просто за те, я кажу, що якщо в нас немає сил повернути, то треба будувати поза тими, поза Кримом, поза відібраним Донбасом успішну, модерну, сучасну Україну, до якої під час геополітичних зламів, які будуть неодмінно в 21 сторіччі, до нас приєднаються всі питомо українські землі. Адже ці самі росіяни, люди, які ментально тяжіють до них, вони ж їдуть до Польщі, там, до Іспанії. Теж, за кращим життям. Теж їдуть на заробітки. І вони б хотіли, вони б продали б Росію за ті гроші. І, бо той, хто продав Україну, то той продасть будь-кого за матеріальну вигоду. І через те нам треба будувати без цього баласту нормальну державу. А у нас в Україні зараз є всі... одразу хочу уточнити, баласт в цій цитаті – це хто або що? Це населення, яке ненавидить Україну, яке відрубує нашим людям руки за те, що там зображений тризуб. І яке готове, яке ненавидить нас фізіологічно. Вони ненавидять не те, що там на якомусь політичному рівні, на рівні якихось переконань своїх. Це фізіологічна ненависть, ми її бачимо на кожному кроці. І чому зараз поїдьте туди, ви побачите у звільнених територіях, скільки там зради, скільки там... Пане Василю, ви майстер і дуже багато пишете саме історичних романів. Коли зародилась така ненависть? Чому зараз вона розквітла... От таке протистояння вже криваве в сучасній Україні? Ну, все це робилося послідовно, коли наші українські терени заселялися чужоземцями,
котрі себе тут їхали, вони не як в Україну, вони їхали як у такий край, де киселеві береги і молочні ріки, вони, знаєте, як це було, це був такий бонус для відставників, для військових, їх посилали в Крим, їхали, а Донбас взагалі заселяли, там це було місце міграції такої масової, скажімо, навіть декласованого елементу, хай на мене не ображаються, і там було всіляке треба таке. Було промисловість будувати. Там було всіляке таке населення, яке ніколи себе не ідентифікувало як українець, який повинен бути ось патріотом. Це наслідки свідомої політики. І зараз, і ми, коли ми кажемо, я буду казати, можливо, якісь болісні речі, які когось неприємно вразять, але коли мені кажуть, ви подивіться, скільки там патріотів російськомовних захищають Україну, я кажу, а чому ні? Вони в першу чергу повинні захищати, тому що вони тут почувалися краще, ніж українці. Російськомовний громадянин мав свої переваги тут. Ми це знаємо, як і в школах доплачували вчителям, які викладали російську мову. От, я знаю, що кар'єру було неможливо зробити, коли ти не переходив на російську зараз мову. Зараз цей тренд все-таки змінюється вже. Це те, що я спостерігаю. На щастя, змінюється багато. Не треба плакатися, треба дивитися ясними очима в майбутнє, тому що багато чого змінюється. І навіть з'явилися люди там на сході, на півдні, яких я знаю, які ще не знають мови, але в них немає отут спротиву. Вони, я знаю, що вони готові знайти Україну. Вони просто кажуть, ну де я ніколи не був в українському середовищі, де я міг вивчити ту мову. От, ви видали повість про ці події, називається «Чорне сонце». Про нинішню війну, в неї є навіть підзаголовок «Дума про братів азовських». І взагалі ви дуже часто опікуєтесь Азовом, розповідаєте історії про бійців. Ви поділяєте їхні політичні погляди? А чому ні? Нормальні політичні погляди. Я знаю, що всі ми знаємо, що на саме основі азовського руху постала і політична партія. Як ви, наприклад, ставитесь до перспективи президентства Андрія Білецького? Нормально ставлюся. Я вважаю, що президент під час війни повинен випликатися із військового середовища. Це повинна бути людина, яка на власних нервах, на власній долі знає те становище наше непросте. Це повинна бути людина рішуча, яка не заграватиме із своїм електоратом, не буде йому брехати, я вам завтра зроблю це, ви будете, ох, ось ми почуємо зараз, ми вже стоїмо на порозі цих виборів. Це треба, щоб був патріот, котрий відверто скаже людям, ну, часто ми в цьому контексті згадуємо Черчилля, який сказав, я йому обіцяю сльози, під кров, працю, а не всі блага, які не манну небесну. Як ви ставитесь, наприклад, до того, що керівництво Азову намагається відтворити давні релігійні культи, слов'янські, і надати їм навіть нове життя? Оце зараз на часі? Я нічого не бачу в тому поганого. У нас, принаймні, ці релігійні культи, які сповідують азовці, вони не несуть більшого зла, ніж московська церква, яка тут панує, яка стала терористичною організацією, яка переховує у своїх надрах і зброю, і у ворогів, україножерів, і в прямому розумінні військових. Ну, то що, хлопці люблять свою історію, у них культовою особою є, наприклад, Святослав Хоробрий, який не загравав із ворогом, а прямо казав, іду на ви. От. І завдяки цій символіці азовці добре відчувають, я гадаю, зв'язок із своїми предками. Вони з того черпають сили. І, до речі, завдяки своїй символіці вони впізнавані на відстані. Я азовця відразу вам впізнаю, і ми так привітаємося, навіть якщо не знаємо один одного і на вулиці. Ви в одному з інтерв'ю згадували, що в Москві вже є фабрика з виготовлення українських депутатів, політиків і націоналістів.
От з депутатами все більш-менш зрозуміло. Там дійсно за голосуваннями можна зрозуміти, побачити. А кого з націоналістів виготовлено в Москві? Знаєте, я дехто сприймає це, як нібито я маю на увазі конкретних людей, що того, там, того перевиховали. Я просто кажу про саму технологію, що ми занадто довірливі. Можуть, от зараз їдуть якісь журналісти, яких ми не зовсім знали добре, ми не знали їхній життєпис попередній, і раптом вони там потрапляють під арешт у Москві, їх переслідують, начебто ув'язнюють, і ми всіма силами боремося за них. Потім в якийсь момент відпустять людину, ми, ох, як ми, знаєте, так любимо здобули часом сліпо от сприймати таких людей, ми навіть відвертих ворогів готові приголубити і пригорнути до серця, як це було з одним московським політиком, який голосував за анексію Криму, а тут він приїхав, сказав, що він там щось посвідчить про Януковича, яких нам ще потрібно свідчень проти Януковича. Технологія про націоналістів зрозуміла. Я тільки про цю технологію казав. Як ви думаєте? Трошки все-таки до письменництва наприкінці передачі підійшли. Чи є у письменників пророчий дар? Дар пророцтва? Це просто така, можливо, художня алегорія? Ну, я думаю, що пророцтво має, можливо, не сам письменник, а слово. Слово, воно певною мірою в містичному розумінні, воно матеріальне. І часто відбуваються якісь події, особливо, можливо, завдяки тому, що історія наша повторюється. Я це відчував на собі. Наприклад, у історичному романі у мене Маруся теж описаний Майдан, який відбувся в 19-му році, 31 серпня, коли наші вибили більшовиків. Майдан 14-го, ви відчували? І той Майдан 14-го, якщо ви подивитеся, як він відбувався в мене 19-го, це те саме. В мене, звичайно, було передчуття Майдану. Мене на всіх презентаціях, на зустрічах люди питали про народження нового українця, такого як отаман Чорний Ворон. Я казав, я живу в його передчутті, він ось з'явиться. Ми ж знали, що та влада, режим Януковича не піде просто так з арени. Ми знали, що коли силові структури очолювали ренегати, росіяни, люди без українського громадянства, ми що, не знали, що доведеться воювати? Так і сталося. Ви говорите про те, що в нас багато слів з політичного словника втратили своє первісне значення. Багато термінів взагалі вже не відповідає змісту. От як тепер в Україні треба сприймати термін «еліта» або «лідер»? Еліта – термін умовний, його у нас часто вживають до політичного бомонду, що звучить трошки дико, адже еліта – це, ну ми звикли, елітне – це щось краще, це добірне, це якісь вершки. А коли ми називаємо елітою людей, які зробили політичне життя просто своїм бізнесовим майданчиком, коли туди прийшли люди без освіти, без культури. Без чистих намірів. А я вже не кажу про те, що вони від української культури взагалі всі відірвані. Ви подивіться, якщо тільки якийсь політик хоче вже щось показати, що він там трошечки там щось читав, він вам обов'язково процитує або Булгакова, вже того Шарікова, вже нам цим професора Преображенського, вже це набридло, але він ніколи вам не наведе яскравий приклад із художньої української літератури, з нашої історії. Дуже рідко. Моє останнє чужа питання? Чужина. На жаль. Моє останнє питання традиційне. Самі не думали ставати політичним лідером? Наприклад, балотуючись на посаду президента? Ні, мене вже запитували про це, але я завжди кажу, що в мене вища посада за президентську, тому що вона не девальвується. Я маю лише пошану від багатьох людей. Мене
сотні тисяч читачів, якщо не мільйони, і це мене влаштовує. А якщо я іноді причетний до політики, то тільки тому, що в такій ситуації, в такому становищі опинилась Україна, що бути завжди хочеться десь підставити плече чи відчути чуже чесне, надійне плече. Дякую дуже. Це була складна розмова із Василем Шкляром.